Друзі, ми зараз, напевно, всі з вами спостерігаємо за подіями в Курській області. Вже всі називають Курська битва там і так далі. Хтось із вас в цілому внятно може зрозуміти, що відбувається? Що відбувається, ми в цілому бачимо. Правда, я так розумію, що нам не показують всієї правди, але українці, які дивляться новини і там, і тут, і читають все і так далі, в цілому, я так розумію, що надивились уже і склали собі картину, що відбувається. Але залишається ключове питання. А для чого це відбувається? Для чого? Ну, тобто, якась мета має бути. І ось тут, читаючи коментарі, які люди пишуть, я бачу, що ніхто не розуміє, для чого це відбувається. І це, насправді, ми і не повинні знати, для чого це відбувається. В плані військово-тактичного, можливо, стратегічного якогось значення. Але ось те, що пишуть українці, як вони думають, чому це відбувається, для чого це відбувається, то мене це трішки лякає. Мене це лякає тому, що українці не вірять в те, що може щось відбуватись задля нашого блага. Українці вже підозрюють будь-які дії наших чиновників. От будь-що, що відбувається, ми спочатку дивимося на це крізь призму якоїсь підлості, якогось негативу і якоїсь подлянки для нас. Я ще раз повторюю, я не знаю, що там відбувається, я не знаю, чому це відбувається. І впевнений, що і ви не до кінця розумієте, що там відбувається, і не до кінця знаєте. Але ключове питання, чому і як так сталося, що 2,5 роки війни, і ми докотились до того, що ми не радіємо якимось успіхам Збройних сил, а хвилюємось, чим це може обернутися, і чому, і для чого, і хто це придумав. Бачите, яка проблема і халепа. Неправильно це абсолютно, а все через те, що чиновники з нами не спілкуються. Чиновники тільки зверхньо нами володарюють. Ось я таке слово взяв собі на озброєння. Володарюють. Вони не управляють, вони не керують, вони володарюють. А українці – така нація, яка ніколи не дозволяла нікому над собою володарювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що відбувається і, головне, для чого, з якою метою це відбувається.